Вітаю вас. В ефірі телеканал РТБ передача «Громадська приймальня». Гості нашої студії сьогодні – Галина Цюцюра, директор Рівненської загальноосвітньої школи номер 24, Віктор Андрущук, директор Рівненської загальноосвітньої школи номер 18 та Вікторія Лагодюк, директор навчально-виховного комплексу номер 12. З ними ми сьогодні поговоримо про певні нововведення цього навчального року, інклюзивну освіту, про те, як учні опановують інноваційні програми. Вітаю, панове, в нашій студії. Доброго дня. Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 230016. Отож, особливістю цього навчального року, напевно, є те, що стартує такий проєкт, як «Нова українська школа». Пане Вікторе, ваша школа стала пілотною школою, так? Вона увійшла у ту сотню, так, яку відібрано для цього пілотного проєкту. Декілька слів про цей проєкт пілотний. Ну, якщо говорити про даний проєкт, то даний проєкт пілотного впровадження проєкту нового державного стандарту загальної початкової освіти, він базується, власне, на концептуальних засадах реформування середньої школи України. Ось він є зі мною під назвою «Нова українська школа». І ми бачимо, що є такий проєкт державного стандарту початкової загальної середньої освіти. Нам, напевно, в 18-й школі випала велика честь, але і велика відповідальність попереду, тому що з 1 вересня 100 шкіл України – це по 4 школи в кожній області і в столиці, в місті Києві, будуть впроваджувати ось таке пілотне навчання. В кожній школі відібрано по 2 класи. Такі класи є і в нашій школі. Скажу вам, користуючись нагодою, що 18 серпня цього року я мав нагоду брати участь у всеукраїнській педагогічній конференції, і з великою приємністю було сприйнято педагогічною громадськістю і директорами даних пілотних навчальних закладів, коли виступили перед нами і міністр освіти Лілія Гриневич, і прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. І ними були поставлені завдання перед директорами пілотних шкіл про проведення ось такого освітянського експерименту в початковій ланці. І що це саме за експеримент? Чим він відрізнятиметься від звичайних програм? Ну, експеримент, скажімо так, він багатовекторний. Починаючи з того, що є новий навчальний план. В цьому навчальному плані, окрім тих предметів, які ми звикли, що є традиційні, такі як українська мова, математика, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, є таке ноу-хау, як інтегрований курс «Я досліджую світ», чого раніше в початковій ланці не було. І він включає цей інтегрований курс такі галузі, як мовно-літературна, математична, природнича, технологічна, соціальна і здоров'єзбережна, громадянська та історична. Бачимо, що немає таких предметів, наприклад, як природа, чи технології, чи трудове навчання, які були в перших класах. Збільшено кількість годин також на іноземну мову. Окрім цього, змінена сама технологія роботи з учнями першого класу, починаючи від навчальної кімнати, яка буде розташована, чи меблі в навчальній предметі будуть розташовані по-новому. Сама технологія навчання, яку будуть пробувати вчителі, це вже буде більш компетентність навчання на заміну репродуктивному навчанню. В даних класах будуть відведений час для живого спілкування з дітьми. Результати роботи в даних класах, так планується по даному проєкту, діти зможуть залишати в даному навчальному кабінеті, на стінах даного навчального кабінету, які будуть облаштовані, і багато інших речей, які, ну, я не скажу, що яких не було в школі, вони
і є в школі, але концептуально зміняться підходи до роботи, до роботи з даними дітьми. Так. Ну, а не перекликається ця от програма, пілотний цей от проєкт із інтелектом України десь чомусь, чи ні? Чи це суто нова така от концепція вже? Ну, напевно, пілотний проєкт, він побудований на кращих досягненнях вітчизняної і європейської педагогіки. Скажімо, багато речей, які будуть в даному проєкті, вони є і в інтелекті України, і в розвивальному навчанні, і в педагогічному проєкті «Росток», і в багатьох інших інноваційних педагогічних проєктах. Ну, мені важко сказати, який відсоток тут, новизни, скажімо. Але головне, міняються підходи роботи вчителя з дітьми. Вчитель стає не тільки як носій знань, він носієм знань в якійсь мірі і залишається, але вчитель вчить дітей працювати в малих групах, він вчить дітей працювати спільно, вирішувати якийсь проєкт, збільшується кількість часу, яка буде проводитись начебто в школі, але, власне, не буде урочна. Це десь перерви будуть більші, десь будуть більші спілкування з дітьми на природі, на шкільному подвір'ї і так далі. Ну, пані Вікторія, якщо пан Віктор, верніше школа, 18-та школа, вона лише тільки стає на цей шлях проєкту, то вам уже тривалий час вже вдається втілювати цей науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», правда? Скільки років вже дітки навчаються у вашій школі за цією програмою? Ну, власне кажучи, я перш за все хотіла привітати всіх студій і наших телеглядачів з початком нового навчального року. Так. І побажати, щоб здійснились всі сподівання і надії батьків і учительства на ті зміни, які відбуваються в освіті. Дуже хочеться, щоб наша українська школа стала школою радості для дітей і школою спокою для батьків. Бо не секрет, що саме освітяни визначають майбутнє. Майбутнє не тільки держави, а кожного з нас, кожної сім'ї, через ось ту якісну освітню траєкторію. І якщо говорити про сьогодення, то, напевно, не секрет, що сьогодні ми спостерігаємо доволі швидкий темп, інтенсивний темп розвитку науково-технічного прогресу. І парадигма освіти сьогодні поставила нас в такі умови і вимагає, щоб школа не надавала готові знання дітям. Ми маємо надати дітям життєві компетенції. Власне кажучи, якщо говорити про наш навчальний заклад, а він є, не секрет, однією з найбільших шкіл Західного регіону і найбільшою школою в області, то всі процеси, які відбуваються в суспільстві, вони в першу чергу відчуваються у великій школі. Я би навіть сказала, що велика школа – це маленька модель реального суспільства. І ще років 5 тому ми відчули оті процеси, які відбуваються в суспільстві. Тобто ми відчули необхідність пошуку нових технологій навчання. Ну, власне кажучи, школа має достатню матеріально-технічну базу. Ми маємо високий рівень фахової майстерності учителів, досвід роботи в класах з поглибленим вивченням різних предметів. Однак залишалось відкритим питання розвитку творчого потенціалу кожної дитини, яка йде до школи. А ніхто не казав, що успішними і щасливими у житті можуть бути тільки науковці. Так, кожна дитина є особистістю, і вона має право на щасливе майбутнє. Ми в силу того, що маємо досвід роботи в багатьох міжнародних проєктах, чесно скажу, шукали різні такі розвивальні системи навчання за кордоном. І честь і хвала, що саме така система, розвивальна система, я би навіть сказала, європейська система освіти, розроблена у нас в Україні, в Харкові.
Це система, науково-методичний проєкт «Інтелект України». І вперше ми про неї дізнались у 2011 році. Чимали час так пройшов. Так, на той час проходив експеримент в 6 областях України. І ми ознайомились з системою освіти. Ми відвідували семінари, тренінги і, зрештою, дочекались, коли експеримент завершився. Ознайомились з результатами експерименту. І, звичайно, нас це дуже зацікавило, адже сама система освіти за методиками науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» об'єднує в собі не просто інформаційні технології навчання, а інноваційні підходи до навчання. Вона об'єднала в собі все найкраще, що є в різних розвивальних системах освіти. І в 2013 році наш навчальний заклад вперше відкрив перші 3 класи, які розпочали навчатись за даними технологіями. В подальшому кількість бажаючих навчатись в таких класах збільшилась, і сьогодні у школі функціонує 21 клас. Це прекрасно, якщо я не помиляюсь, приблизно 25-28% від кількості класів, які функціонують в нашій Рівненській області. Ми сьогодні школа є базовою в Західному регіоні. Ми щомісячно проводимо навчальні заняття і тренінги для учителів Волинської, Львівської, Тернопільської, Ужгородської областей. Ми сьогодні працюємо у програмі всеукраїнського експерименту за темою реалізація компетентнісного підходу у науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Що можна сказати про саму систему освіти? Вона є повністю відповідає державному стандарту. Тобто навчальний матеріал абсолютно не відрізняється від навчального матеріалу звичайних загальноосвітніх класів. Основна відмінність полягає в методиці і формах роботи із учнями. Учитель, який працює за даною системою, має інструментарій. От я принесла на телепередачу такі зошити з друкованої основи, де алгоритмічно розроблені певні методики навчання дітей. Що є дуже цікавим, оскільки над розробкою даної програми працювали педагоги, психологи, лікарі, це велика команда фахівців. До хвилин продумано використання інформаційних технологій. За цією системою можуть навчатись діти, навіть які мають порушений зір. Цікавим є також те, що навчання за програмою «Інтелект України» не виключає навчання в таких класах дітей з особливими потребами. За цією системою відбувається розвиток систематично, розвиток зорової пам'яті і логічного мислення. Скажімо, ось кожного уроку є такі вправи фотоапарат, де діти мають відтворити. І дуже важливим є те, що саме оті інтерактивні методики є розробленими науковцями. Вчитель не виступає в ролі науковця, однак він має змогу творити на уроці, адже він має готовий матеріал, з яким можна працювати і творити на уроці. Цікаво також зацікавити, так, дитинку, так. Пізнати от. Цікавим також є те, що основним є те, що навчання дітей відбувається з використанням всіх органів чуття. Тобто діти слухають, діти бачать, діти використовується дрібна моторика. Дуже цікавою є технології навчання дітей читати. Це такий генетичний метод читання, коли згодом діти читають не по складах, а цілими словами. І найголовніше те, що тут є чіткий контроль знань. В кінці кожного уроку дитина виконує ряд тестових завдань на час. Що це дає? Перше.
Це дає змогу і батькам, і учителю проконтролювати рівень засвоєного матеріалу. Це дає змогу кожній дитині йти до кінцевого результату своєї освітньої траєкторії, тому що основний меседж даної програми – не кажи не вмію, кажи навчуся. Я можу бути і я буду успішною особистістю. Сьогодні я виконав 50% завдань, на наступний урок я виконав 70%. І, власне кажучи, це є прогрес і це вже є дуже позитивно. Ця система також передбачає застосування здоров'я зберігаючих технологій. Цікавим є те, що ряд вправ розроблено з використанням дрібної моторики дітей, дихальних вправ. На уроці проводиться 2 фізкульт-хвилинки, коли діти співають і виконують спеціально розроблені фахівцями хореографічні вправи, які дають змогу слідкувати за поставою дитини. Дуже важливим також в цій системі є патріотичне виховання. Адже кінець кожного уроку діти закінчують українськими віршами, піснями. І це дуже важливо, мені здається, на сьогоднішній день. До речі, як їм дається опанувати і закріпити в себе в маленьких голівках такий обсяг матеріалу? Це все завдяки оцим методикам. Ви розумієте, ця методика розроблена з урахуванням вікових особливостей дітей. І дуже цікавим є те, що в основу розробки цієї методики покладені, власне кажучи, основи концепції нової школи. І ось ці 10 ключових компетенцій. Я принесла нормативні посібники, і ви бачите, що які ось вони так, які повністю розроблені. І дійсно вся система націлена на розвиток життєвих компетенцій. Дуже цікавою є підвищення мотивації дитини до навчання, адже весь матеріал розроблено з урахуванням вікових особливостей дітей. Це, наприклад, такі вправи, які несуть змістове навантаження. Немає такого, що дитина розв'язує просто задачу, відірвану від життя. Матеріал, який викладено в навчальних посібниках, має суто прикладне значення. Тобто, окрім того, що діти вивчили і набули певні знання, обов'язково за даною технологією дітям показують, де ці знання можна використати у реальному житті. Діти мають і виконують практичні заняття. Цікавим також є, що всі предмети є інтегрованими. Вивчили на одному уроці, закріплили на іншому уроці. І мотивацію, і цікавість до навчання підкріплюють такі кількохсекундні мультфільми, казки, пісеньки. Скажімо, в кінці першого класу наші учні знають всі материки і океани, не вивчаючи спеціально цей матеріал. Бо діти співають пісню, як караоке, і спрацьовує зорова пам'ять, дуже цікаво, мотивовано, бо дітки всі люблять співати, танцювати, і, звичайно, це є певною мірою результат. І найголовніше, ще скажу, чим ця система відрізняється від традиційної системи навчання. За даними технологіями, в навчальні плани науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» введено такий предмет, як «Евріка», і предмет «Навчаємось разом». Предмет «Евріка» дає змогу показати дитині, як можна застосувати елементи математичної логіки і взагалі логічне мислення у повсякденному житті. «Навчаємось разом» – предмет, який є інтегрований і об'єднує всі знання, які діти отримують з інших предметів і яким чином їх можна застосувати. Я бачу, що все-таки дітки кажуть, вони можуть ці знання примінити на практиці в реальному житті, правда ж так? Цікаво, що у нас в цьому році вперше наші діти пішли до 5 класу. Ми єдина школа в Західному регіоні. Ми можемо вже говорити про перші результати, про державну підсумкову атестацію в 4 класах. І результати є достойні. Я хотіла пані Галину ще запитати щодо інклюзивної освіти. Які ж основні завдання у цьому навчальному
році. Так, ну, щастя, коли дитина народжується здоровою. Але, як свідчить статистика, з кожним роком збільшується кількість дітей, які потребують корекції психофізичного розвитку. І інклюзивне навчання – це комплексний процес організації навчання дітей з особливими освітніми потребами саме у загальноосвітньому навчальному закладі з обов'язковим врахуванням індивідуальних особливостей таких дітей. Діти, які потребують корекції розвитку, завжди були і є в кожному шкільному колективі. Але нині на рівні Міністерства освіти і нашого міського управління освіти організації навчання таких дітей приділяється значна увага. Наша школа однією із перших 5 років тому в одному із перших класів запровадила інклюзивну форму навчання. Ми взяли 3 дітей, першокласників, які були з особливими освітніми потребами. Зараз у нашій школі таких класів 11, у яких навчається 25 дітей. В основному це діти із тяжкими порушеннями мовлення. З ними додатково працюють фахівці-спеціалісти, це корекційні педагоги, асистент вчителя, психолог. І така робота дає свої результати. Минулого року 4 дітям з 4 дітей четвертокласників 2 дітям було знято інклюзію. Це прекрасно. Звичайно, так, що це дуже позитивні, хороші результати. І ми працюємо над покращенням матеріально-технічної навчальної бази. У цьому році з 1 вересня у нас функціонуватиме ресурсна кімната, обладнана сучасними технічними засобами. З дітьми, які потребують особливої уваги, які потребують корекції, працюватимуть висококваліфіковані спеціалісти із міського центру психології. Ну і буде фінансуватися якимось чином, так? Звичайно, ця кімната, звичайно, таке навчання, освіта, звичайно, так? На обладнання цієї кімнати із державного бюджету виділено 89 тисяч. Ми закупили нове обладнання, нову техніку, меблі, тобто повністю обладнали цю кімнату для проведення корекційно-розвиткових занять. А до речі, якої реакція батьків? Навіть учнів те, що поряд навчатимуться особливі діти. Чи не буде увага вчителя приділена більше оці особливі дитині? Ми проводимо серед батьків роз'яснювальну роботу, спілкуємося з батьками. І у нашій школі таких проблем не виникало. На щастя, так. На щастя. По-перше, батьки мають можливість обрати, в який клас віддавати свою дитину. Чи у звичайний, чи у клас з інклюзивною формою навчання. По-друге, ми намагаємося призначати вчителями у класи з інклюзивною формою навчання досвідчених фахівців, досвідчених вчителів, які колись заслужено користуються авторитетом у мікрорайоні школи. І часто це вчителі, які навчали батьків теперішніх учнів. І батьки намагаються, довіряють вчителеві, і намагаються віддати своїх дітей саме до цього вчителя. По-третє, у класах з інклюзивною формою навчання значно менша кількість дітей – до 20 дітей. І 1, 2 або 3 дитини з особливими освітніми потребами – це вже залежить від нозології. Як свідчить педагогічна практика, і в звичайних класах є різні діти з різним рівнем засвоєння програмового матеріалу. Так. І вже майстерність вчителя полягає у тому, щоб знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Та прошу, пані Вікторія. Власне кажучи, в нашому навчальному закладі поряд з ліцейними класами загальноосвітніми так само функціонує клас інклюзивної форми навчання, де навчаються діти з проблемами розмова, слабка розмова відсталість, і одна дитина має синдром Дауна.
Я хочу зауважити те, що як такових проблем для здорової дитини навчання в такому класі не існує, тому що ці діти навчаються за навчальними програмами звичайної загальноосвітньої школи, і вони абсолютно не обділені в увазі вчителя. Однак в навчальних планах передбачені години для корекційної роботи з дітьми з особливими потребами, які проводяться в позаурочний час. Окрім того, поруч із дитиною, яка має особливі потреби, обов'язково працює асистент вчителя. Я би сказала так, що діти таких класів є набагато добріші, милосердніші, і я думаю, що від цього виграє все суспільство, тому що відвертатись від людей, які мають особливі потреби, ну, напевно, це неправильно. І закрити цих дітей на індивідуальну форму навчання, обмежити їх у спілкуванні з здоровими дітьми – це дуже зле, тому що суспільство, як ніхто, зацікавлено в соціалізації таких дітей. Адже такі діти повинні бути готові в подальшому до самостійного життя. Ну, давайте будемо говорити так, батьки не вічні, а далі потрібно жити, якось себе утримувати і зайняти свою нішу у соціумі. І це дає саме навчання в класах інклюзивної форми навчання. Звичайно, батьки бояться, але згодом вони питання, розуміють, питання, вони бачать, питання знімається на в перші ж дні навчання. Угу. Ну, а до якого вже якого віку досягли оці дітки навчаються інклюзії? У нас одна дитина навчається, це найстарша дитина, навчається у 8-му класі. Дуже прикольно. У нас п'ятий. У вас п'ятий, так? Вікторе, пане Вікторе, а у вас є теж інклюзивні класи? У нас і школі теж є інклюзивне навчання, яке ми апробували, скажу так, тільки в минулому навчальному році. Це для нас був деякий новий такий момент, для педагогічного колективу, для дирекції. Звичайно, були певні хвилювання, але при хорошій, добрій підтримці і управління освіти, і в цілому при тісній співпраці із батьками даної дитинки, яка має вади здоров'я, і в цілому з батьками даного класу, знаєте, впродовж навчального року ми були задоволені як роботою в даному класі, як роботою даного вчителя і активною участю батьків в житті даного класу. І таке враження, що немає в нас в школі як такого інклюзивного класу. Розумієте, це не акцентується у нас, безперечно, це назва просто інклюзивний клас. А це нормальний клас, і навіть до цієї дитини, до цього учня досить позитивне, добре налаштоване, хороше відношення як його однокласників, так і учнів, які навчаються в школі. Ну а дійсно, співпраця з батьками, з дітьми такими, вона породжує тільки позитивні характеристики, позитивні речі, доброта, відповідальність, співчуття і багато-багато іншого. Я хочу сказати, що дуже гарно у нас налагоджена в місті співпраця з міською медико-педагогічною комісією, і ми постійно отримуємо консультації фахівців, і це дуже важливо. Окрім того, міське управління освіти робить все для того, щоб учні таких класів були забезпечені необхідними речами для подальшої корекційної роботи саме з цими учнями. Тому це великий плюс, бо без такої допомоги, напевно, було б трошки дуже складно. А так, до речі, от вчителі проходять якісь певні курси, можливо, чи щоб проводити так навчання саме? Звичайно, що організовані у місті, такі проводяться курси для вчителів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, для корекційних педагогів, і вони мають можливість покращувати рівень своїх знань, як працювати із дітьми, які потребують психофізичного розвитку, розвитку. Ну, а до речі, а оцінювання цих діток відбувається на такому ж рівні, як і звичайних діток? Згідно з нормативними документами, оцінювання дітей перших до класів в усіх класах, і в звичайних
звичайних і класах з інклюзивною формою навчання відбувається вербальне. І починаючи з третього класу, оцінювання дітей з особливими освітніми потребами повинно бути, має носити стимулюючий характер і враховувати індивідуальні особливості дітей, і враховувати рівень засвоєння індивідуальної програми. Тому що я ще не звернула на це увагу, групою фахівців, куди входить і заступник директора, вчитель-асистент, безпосередньо вчитель, який працює у класі, психолог, дефектолог, розробляється для дітей з особливими освітніми потребами індивідуальна програма розвитку, яка впродовж року не менш як два рази має коригуватися за висновками цієї комісії. І під час оцінювання дітей враховується рівень засвоєння саме цієї індивідуальної програми розвитку. Зрозуміло. Пане Вікторе, хотіла ще запитати, ви не боїтесь бути учасником пілотного проєкту, так? Адже ваша школа вже отак от протягом декількох років є все-таки учасником багатьох експериментів, скажімо, якщо можна так сказати. Так, експериментальні класи, якісь новації у вас все-таки є в школі, правда ж? Ну, якщо сказати, що не боїмося, то, напевно, не буде правдиво. Певні хвилювання, безперечно, є, тому що справа в якійсь мірі нова і не даремно, що справа експериментальна. Так. На рівні держави. Але я б хотів би кілька акцентів зробити наступних. По-перше, на моє глибоке переконання, даний проєкт пілотних класів в початковій школі, він досить ґрунтовно підготовлений. Навіть якщо дивитися, скажімо, ті вчителі, які будуть працювати з даними дітьми, вони впродовж літнього періоду часу і вчителі початкових класів, і вчителі-предметники, зокрема вчителі-філологи, вчителі-іноземці, вони пройшли навчання як в нашому Рівненському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти, так і, наприклад, при сприянні Британської ради наші вчителі іноземної мови пройшли навчання в Білій церкві п'ятиденне. Це по-перше. По-друге, є в кожній школі, а це 4 школи в Рівненській області, наша школа в Новій Омеляні, перша школа в Дубно і третя школа в Рокитно. В кожній школі на рівні заступника директора з навчально-виховної роботи є посада така, як координатор даного проєкту. Але ще раз хотів би зауважити на те, що і наша школа, вона впродовж багатьох років вже проводила інноваційну роботу, і чомусь найбільше це було саме в початковій ланці. Тому що розвивальне навчання в школі вже існує більше 20 років з системою Ельконіна Давидова. Класи за педагогічним проєктом «Росток», вони вже десь близько 7 років, це вже вони зачіпають і середню ланку. Ну і, напевно, ті всі напрацювання, які в школі є, ми думаємо, що вони теж згодяться впродовж цього навчального року. Ну, наприклад, у нас є, там, де знаходиться початкова школа, є ігрове містечко. Воно вже давно функціонує, де діти можуть займатися на перервах рухливими іграми, іншими речами. Є у нас куточок Монтесорі для розвитку моторики, рук, між іншим, дуже цікавий, там близько 10 стендів, де теж можна діткам гратися в такому разі. Ну і, напевно, навчально-матеріальна база кабінетів, вона теж в основному дозволяє їхня комплектація, їхнє технічне забезпечення, забезпечення оргтехнікою, воно теж дозволяє надіятись на певний успіх в даній роботі. Ну, діти взагалі, мені здається, що вони охоче приймають ці інновації, правда? От пані Вікторія може сказати вже на власному досвіді, ви теж можете сказати, оскільки учні часи. Ти ви, пані Галино, теж, правда ж? Дітки, звичайно, охоче приймають ці інновації. Так, діти охоче приймають ці всі інновації, їм цікаво. І, звичайно, в великій мірі це залежить від вчителя. Угу. Якщо вчитель вміє знайти індивідуальний підхід до дітей, зацікавити дітей, то цікаво і дітям, і батьки з радістю віддають тоді дітей у школу і задоволені
рівні навчання. І видно результат. І видно результат. Так. Тут я б хотіла додати, як вчитель, про те, що будь-які новації ми чітко повинні усвідомлювати, до якого кінцевого результату ми йдемо. Бо можна говорити довго про різні експерименти, але давайте будемо говорити, що ми хочемо бачити на виході. І, звичайно, я покладаю, як і мої колеги, великі сподівання на те, що ті реформи в освіті, які сьогодні відбуваються, а вони є дуже позитивними, тому що вчитель отримав великі можливості для творчості, приведуть до того, що ми все ж таки в кінцевому результаті отримуємо дитину-особистість, дитину з сформованими життєвими компетенціями. І це є дуже важливо. Це прекрасно. Ну що, час нашої передачі спливає невпинно. Ну і ваші декілька слів, ваші побажання напередодні такого свята першого дзвоника. Напередодні першого дзвоника хочу побажати здоров'я дітям, любові і злагоди сім'ям, і мир в нашій Україні. Ну і, звичайно, вчителям творчого натхнення. Користуючись даною нагодою, я теж хотів би побажати всім колегам, вчителям, батькам, учням доброго здоров'я, легкого навчального року, результативного навчального року, миру в нашій державі, ну і надія на те, що впродовж цього і наступних років ми зуміємо здійснити реформування початкової і наступних шкіл. Я б хотіла побажати миру, здоров'я. І як перший урок у нас говорить, що ми діти європейської держави, то хотілося б відчути, що ми дійсно стаємо справжньою європейською державою. І нехай новий навчальний рік принесе лише позитивні емоції і події. Дякую вам за те, що віднайшли час завітати до нашої студії. Думаю, що в подальшому ми будемо зустрічатися з вами і спілкуватимемося ще на ці... Є вам про що розказати нашим глядачам і про досягнення ваших учнів, про досягнення ваших закладів. Дякую вам. Ну, а нашим гостям нагадаю, що до передачі «Громадське приймання». І гостями студії були Галина Цюцюра, директор Рівненської загальноосвітньої школи номер 24, Вікторія Лагодюк, директор навчально-виховного комплексу номер 12, та Віктор Андрощук, директор загальноосвітньої школи номер 18. У студії працювала Олена Красова. До побачення.